У будь-якій галузі медицини діагностика має вирішальне значення для призначення лікування. Оскільки неможливо обстежити приховану частину зуба і ротової порожнини, у професійній стоматології застосовується комп'ютерна томографія. Так, так, давайте зробимо знімок та поглянемо, що вас турбує. Не варто хвилюватися, це безпечна діагностика з максимальним збереженням вашого здоров'я. Швидкий час сканування до 18 секунд та висока якість отриманого зображення дає масу діагностичних можливостей і забезпечує швидке та правильне лікування пацієнта. З Євродентал ваша усмішка буде завжди здоровою та красивою.